Политехничный институт. Please stand clear of the doors. Your next stop is Политехнична station. Я пожелаю вам мира, добра, всего здоровья и мира в делах. Видаю, что мы прошли цели, все же добре. Так все ладно. Я вважаю, що за минулий рік ми стали сильніші і дужіші. Тому все подавай разом. Знову можна Христом, Христом лежиться.
Access Polytechnician Station. Обережно, двері зачиняються. Наступна станція Олекси Тихого. Please step clear of the doors. Your next stop is Олекси Тихого Station. Шановні кияни та гості, для обереження ситуації стрімкого розповсюдження коронавірусу міста влада запровадила послідовну. А написано, что это полева. Забыли переименовать станцию. Обережно, двери зачиняются. Наступная станция индустриальная. Please stand clear of the doors. The next stop is industrial station. Industrial.